Хмельничанка Ольга Яневич-Федишина вже понад 7 років очолює одну із громадських організацій у Хмельницькому. Але цьогоріч вирішила спробувати себе у підприємницькій діяльності. Аби знати, з чого розпочати бізнес, доєдналась до одноденного безкоштовного інтенсиву ФОП «Без помилок». Для цього необхідні нові знання. Те, що є попередній досвід, це чудово, але саме ведення ФОПів – це вже інша система оподаткування. І сьогодні, власне, будуть розбиратися ці питання, що, я думаю, буде сприяти розвитку підприємництва на Хмельниччині. Під час заходу експерти в сфері податків ділились з учасниками практичними порадами. Олександра Герасименко з 2010 року є власницею консалтингової компанії. Ділиться, на сьогодні у них 300 клієнтів, яких консультують з питань ведення банківської справи, фінансів, бухгалтерського обліку тощо. Нині жінка розповіла ФОПам та майбутнім власникам бізнесу, зокрема про те, що таке товарний облік, як його потрібно вести та кому необхідно мати касові апарати. По-перше, треба зрозуміти, що податкова бачить і тебе аналізує, да? Тому що не можна, ну давайте так, бути ФОПом, бути КВЕД виробництва одягу, а в тебе жодного знайманого співробітника. Бути там КВЕД роздрібна торгівля, а в тебе немає РРО. Да? Або навпаки, там в тебе роздрібна торгівля і не зареєстровано жодного приміщення. Також експертка розібрала з учасниками і найтиповіші помилки, які ФОПи допускають у звітах та веденні підприємницької діяльності в цілому. Організація декілька ФОП на одному приміщенні – це найбільше такі помилки, тому що якось все так, та, типу, ми ж тут всі свої, а по факту ні. Я ще раз кажу, окремий ФОП – це окрема така, і от організація, її треба окремо оформлювати від там оренди, від співробітників, від РРО, рахунків і так далі. А коли там роблять термінал на одному, оренда на іншому, співробітники на третьому, ми ж все один бізнес, а для податкової такої немає. Тобто вона аналізує окремий суб'єкт господарської діяльності. Загалом до заходу долучилось близько 70 учасників. Ініціювали тренінг представники Хмельницької міської ради. Ключова мета – попри складну ситуацію в країні – давати можливість людям працювати та розвиватися. Щоб хмельницький бізнес був ефективніший, аби він заробляв, власне, більше, аби він платив більше податків, давав нам можливість більше підтримувати сили оборони. Маємо за минулий рік суттєво більшу кількість зареєстрованого, новозареєстрованого бізнесу на рівні ФОПів, ніж в попередній рік. І ця динаміка, ці цифри фактично в рівні з 21-м і з 20-м роками. За словами заступника міського голови Миколи Ваврищука, впродовж весни планують організувати для підприємців цілий цикл заходів, пов'язаних із веденням власної справи. На захід запрошені також представники нашої податкової для того, аби це був діалог, тому що дійсно часто підприємці стикаються з податковою вже за умов якихось проблемних моментів. Ми хочемо, аби це була комунікація, ми хочемо, аби це було спілкування між підприємцем і податковою. Саме цей захід цьому присвячено. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.